Вітання всім нашим глядачам. Головні новини за день сьогоднішній вже готові до вашої уваги. Нині у випуску. Служити батьківщині, набір до війська, професійне свято, День рятівника. Замість 13 – 4. Можливий районний поділ. ОТГ на Воловеччині, децентралізація триває. Змагалися, турнір шашок. На Донбасі чергові втрати. Під час виконання бойового завдання один військовослужбовець отримав поранення, несумісні з життям. Загалом, за минулу добу проросійські бойовики 23 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Ворог застосовував заборонене Мінськими угодами озброєння, міномети 120-го та 82-го міліметрів. Обстріл противник вів також з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Нагадаємо, на Донбасі діє так зване хлібне перемир'я, однак українські бійці продовжують гинути. За останні 10 років кількість жінок в ЗСУ зросла у 15 разів. Станом на сьогодні в українському війську служать 27 074 жінки, з них 949 – старші офіцери. Про це повідомляє прес-служба Міноборони України. Статус учасника бойових дій за участь в АТО операції Об'єднаних сил отримали 9 916 жінок. Також 166 жінок військових у період з 2014 року були нагороджені державними відзнаками нашої країни. Для порівняння, у 2008 році в ЗСУ було всього 1800 жінок. На Закарпатті тривають останні підготування до військових зборів резервістів та військовозобов'язаних. Вони є навчальними і пройдуть в Ужгородському, Мукачівському, Іршавському, Виноградівському та Хустському районах з 19 до 28 вересня. Більше про локації, де відбуватимуться збори, дізнавалися наші журналісти. Вже 19 вересня розпочнуться військові збори резервістів та військовозобов'язаних. Наразі ж тривають останні підготовки локацій. Мета цих зборів – навченість особового складу, який буде залучатися, а це категорія військовозобов'язаних та резервістів, тобто це ті люди, які уклали вже службу в резерві в цьому батальйоні. Ну і максимум винести знань всього для того, щоб в подальшому використовувати їх під час навчань і, не дай Бог, під час бойових дій. У Виноградові збори проходитимуть у наметовому містечку. У військовій частині А-71-23 у навчаннях візьмуть участь близько 400 військових. Серед них також будуть і жінки. Значить, тут є наметове містечко на 320 чоловік, палатка чергової частини, ставниця, місце для зберігання зброї, медичний пункт у разі необхідності, слідуюче це КСП батальйону. І, відповідно, забезпечення – умивальники, столова, роздача, туалети. Тобто всі елементи, які необхідні для того, щоб можна було проводити навчання, тут задіяно і перед вами знаходяться. Нам вдалося детально оглянути усю локацію та переконатися, чи дійсно умови тут повністю сприятливі. Спочатку командир показав нам намети, в яких проживатимуть учасники зборів. Намети нові всі, ліжка вже стоять, особовий склад, який прибуває, отримує каремати і отримує спальні мішки. Тобто це перелік. В разі чого буде холодно, значить ми передбачили пічки. На резервістів та військовозобов'язаних протягом 10 днів чекає особливий графік. Згідно розпорядку дня, о 6 годині підйом, в 7 годині сніданок і з 8 години розпочинаються заняття. Заняття будуть проходити 10 годин з 8 до 17.50. Далі потім йде в нас особистий час на підготовку, підготовка до слідуючого дня, вечеря і відбій відповідно. А це командно-спостережний пункт, так званий мозок штабу. Буде в нас працювати на КСП батальйону, відпрацьовувати необхідні документи для того, щоб можна було забезпечити батальйон для проведення занять в першу чергу і в другу чергу, для того, щоб можна було управляти особовим складом батальйону. Добре попрацювали тут над тим, щоб облаштувати душ та навіть привезли пральні машини. Тобто це літній душ, а також лазново-пральний комбінат, який знаходиться на базі автомобіля КРАЗ з прицепом. Тобто цей комбінат може відразу ж мити особовий склад кількості 5 чоловік і стиральні машинки, машинки для сушки в кількості по 4 одиниці, по 10 кілограмів. Щодо харчування, то на час зборів його забезпечили у триразовому прийомі їжі на добу з урахуванням каші, супів, м'яса та усього необхідного.
Їжа буде готуватися в військовій частині і сюди буде підвозити в бачках. Тут місце буде для роздачі їжі і для прийому їжі. Згідно норм забезпечення, кожен військовослужбовець має перелік продуктів, які мають бути в нього на добу. Або риба, або м'ясо йде в обов'язковий раціон кожного військовослужбовця. На добу є певна кількість грам, які має він споживати. Тобто все буде згідно норм видачі. У цьому наметовому містечку розташований і медпункт. Ну і, звичайно, саме на цій території проходитимуть бойові навчання. Та окрім цього, чоловіки матимуть спеціальне місце, де зможуть провести дозвілля – довідково-інформаційний центр. Це місце, де може любий військовослужбовець прийти, переглянути телевізор, перечитати пресу. Тобто місце, де можна трошки відійти від навчального процесу і ознайомитись з то, що твориться в світі, з останніми новинами. Тож, як бачимо, умови, в яких резервістам та військовозобов'язаним потрібно буде проживати на час зборів, на цій локації цілком задовільні. Прошу всіх керівників підприємств, установ, організацій максимально прикласти зусиль для того, щоб ми укомплектували цей підрозділ і провели якісний відбір тих військовозобов'язаних, які будуть призначені в цей батальйон на різні посади. Більшість українців позитивно ставляться до ветеранів АТО операції Об'єднаних сил. Про це свідчать результати опитування про розвиток ветеранського руху в Україні. Зі слів експерта Української гельсінської спілки з прав людини Тамари Марценюк, дослідження проводилося у квітні-серпні 2019 року у всіх областях України, за винятком непідконтрольних українській владі територій. Про позитивне ставлення до ветеранів АТО операції Об'єднаних сил в ході опитування повідомили 62% респондентів, про нейтральне – 16%, про негативне – 9%. Експерт зазначила, що такі результати отримані, не дивлячись на те, що в ЗМІ часто ветерани представлені полярно. Воїни АТО, добровольці можуть бути героїзовані. І разом з тим, поряд з такою героїзацією може бути і великий негативний акцент, особливо це стосується тих військових, які повертаються додому. Своє професійне свято 17 вересня відзначають рятівники. З цієї нагоди в обласному центрі пройшли урочистості. Усі підрозділи управління ДСНС у Закарпатській області вишикувалися на площі Народній для привітань та нагородження. Наша Ірина Ковальчук продовжить. Представники усіх підрозділів управління ДСНС у Закарпатській області вишикувалися на площі Народній в Ужгороді для проведення урочистостей із нагоди Дня рятувальника. Зимою ви рятуєте лижників. Літом ви рятуєте на наших горах туристів, які заблукали або, не дай Бог, собі підвернули ногу. Якщо йде пожежа, то ви витягуєте людей, а це надзвичайно важко зайти в пожежу. Вже людина має страх, природній інстинкт перед пожежею, перед вогнем, і, як відомо, у вогні броду немає. Тому дозвольте від депутатського корпусу подякувати вам за самовіддану службу, за ваші результати і за всі врятовані життя. Вашій небезпечній службі нових сил та натхнення. Свято вас! У сім'ях був мир, злагода, благополуччя, Божої благодаті вам всім і всього-всього найкраще. Слова подяки ветеранам та вітання рятівникам краю з нагоди професійного свята лунали від імені голови ДСНС України Миколи Чечоткіна. Своїм фахом ви обрали надзвичайну шляхетну справу – оберігати людське життя та матеріальні цінності держави від нищівної вогняної стихії та інших надзвичайних ситуацій. Вдячність українського народу – це найвища оцінка нашої благородної праці. Продовжуючи героїчні традиції ветеранів, гідно виконує поставлені завдання. Щиро дякую всім за плідну співпрацю, високий професіоналізм, героїзм та мужність. Оплесками, новими присвоєними званнями та грамотами і подяками відзначили кращих рятувальників краю за відданість професії. У лісі неподалік Чинадієва на Мукачівщині виявили дві земельні ділянки з насадженнями конопель. На місці події поліцейські з'ясували, що двоє місцевих жителів віком 21 та 35 років систематично доглядали за двома ділянками, які були розташовані на відстані близько півкілометра одна від одної. Поряд з кожною плантацією були зведені невеликі дерев'яні будиночки та організовано систему для поливу кущів. В цілому під час слідчих дій поліцейські вилучили 134 кущі
коноплі за увишки до 2 метрів, 113 грамів сухої речовини, ймовірно, марихуани. За цим фактом відкрито кримінальні провадження за двома статтями Кримінального кодексу, частиною 2 статті 310 «Посів або вирощування снодійного маку або конопель», частиною 1 статті 309 «Незаконне зберігання наркотичних засобів». У Мукачеві проводитимуть виховні бесіди зі школярами та посилять питання безпеки в школі. Покращити рівень безпеки в навчальних закладах міста – таке доручення на нараді з керівниками структурних підрозділів міськвиконкому дав виконуючий обов'язки міського голови Ростислав Федів. Приділити цим питанням увагу чиновників змусила ситуація, що трапилася минулого тижня в 10-й школі. Там, нагадаємо, кілька учнів отруїлися невідомою речовиною. Щоб уникати подібних інцидентів в майбутньому, освітянам дано доручення проводити виховні бесіди зі школярами та посилити питання безпеки в школі. Йдеться про пропускний режим та про моніторинг з камер відеоспостережень, встановлених у школах міста. На Виноградівщині ліквідують управління освіти, молоді та спорту. Реорганізацію відділу освіти під час робочого візиту до Виноградова ще 1 серпня анонсував голова ОДА Ігор Бондаренко. Замість одного мали бути утворені два окремі відділи – відділ освіти та відділ молоді і спорту. Виконуюча обов'язки голови Виноградівської РДА Наталія Костелеба-Веремчук у своєму нещодавньому інтерв'ю одному з регіональних інтернет-видань зазначила, що причиною змін стала конфліктна ситуація в управлінні. Цитую: «Це далеко не секрет, і всі добре знають, що конфліктна ситуація в управлінні освіти триває вже давно, і в цьому, безперечно, є політична складова. З метою врегулювання конфлікту та повного перезавантаження освіти Виноградівського району і проводиться ліквідація управління». Цю позицію висловив особисто голова Закарпатської облдержадміністрації Ігор Бондаренко, коли в серпні приїздив на Виноградівщину з робочим візитом. На Закарпатті побільшало фактів крадіжок електроенергії. Про це повідомили у прес-службі ПрАТ «Закарпаттяобленерго». Як зазначили у відомстві, починаючи з 9 до 15 вересня працівниками товариства виявлено 55 фактів крадіжок електричної енергії. Це доволі високий показник. Досі протягом тижня контролери виявляли в середньому 30-40 фактів. Найбільша кількість із зафіксованих незаконних втручань за останній тиждень серед населення – аж 20 у Тячеві. Найчастішим порушенням залишається втручання в роботу засобу обліку шляхом його пошкодження, розбите скло, дефекти корпусу тощо. Зростання світових цін на нафту, пов'язане з атакою на об'єкти нафтової промисловості Саудівської Аравії, а також проблеми з паливозабезпеченням на внутрішньому ринку незабаром можуть спричинити за собою збільшення роздрібних цін на нафтопродукти в Україні приблизно на 1,5 гривні за літр, так вважають експерти. Також зазначається, що в жовтні можуть виникнути додаткові проблеми з паливозабезпеченням, оскільки на ремонт слідом за Мозирським НПЗ йде і Новополоцький завод, на який припадає близько третини обсягу українського ринку. І неясно, чи поновляться постачання нафтопродуктопроводом російського палива. На Закарпатті планують сформувати новий районний поділ області. Замість 13 є ймовірність, що залишить лише 4 райони. Про це йшлося нині на брифінгу, який пройшов в ОДА. Детальніше у сюжеті далі. Створення нових районів – одне з ключових питань на шляху до реалізації децентралізаційної реформи в Україні, тому укрупнення районів Закарпаття стало в центрі уваги брифінгу в Закарпатській обласній адміністрації. Зараз сказати точно, як воно відбудеться, важко чому. Тому що межі нових районів великих мають пройти не по межі сьогодні діючих районів, а по межі майбутніх створених громад. Враховуючи, що громад ще немає, навіть немає перспективного плану, ми зараз будемо, ну, скажімо так, говорити приблизно. Мова йде фактично про зовсім інші адміністративні одиниці. І коли ми кажемо новий район, то зразу автоматично в людській свідомості це природно виникає питання, що ми якісь старі райони, об'єднаємо нові райони, лишимо ті самі функції, ну, тому що це природно. На жаль, у нас є Конституція, в Конституції визначений цей термін, і тому ми не можемо оперувати іншими чисто законодавчих міркувань. Я особисто з колегою казав, є варіант ПУПУІД, як це в Польщі, є там інші одиниці в інших країнах. Я би, наприклад, вживав термін адміністративний округ. Ужгородський, Мукачівський, Хуський, Тячівський або Рахівський, залежно, де буде центр, 4 райони замість 13 існуючих в краї. Таку пропозицію з удосконалення адміністративно-територіального устрою субрегіонального рівня Закарпаття презентували експерти. Наша експертна група пропонує Іршавський район, щоб не переобтяжувати Мукачевський район, віднести до Хуського району.
Ми ще будемо сьогодні ще все обговорювати це. Є ще пропозиція часткова. Дві громади Іршавського району дати до Хульського району, а дві громади Іршавського району до Мукачівського району. Ми це так само будемо говорити, щоб трохи розвантажити Мукачівський район. Тобто це є пропозиції до Кабмінівської моделі. Пропозиція районування формувалася згідно розробленої Міністерством розвитку громади територій, колишнім Мінрегіонбудом методиці. Що є обласний центр, навколо цього обласного центру проводиться радіус 30 кілометрів. Все, що в рамках радіусу 30 кілометрів, воно належить до району, центр якого є в цьому обласному центрі. Навіть якщо там є велике місто, то вважається, що це є місто-сателіт обласного центру, і це все рівно становить один район. За межами 30-кілометрової зони шукаються міста чисельністю понад 50 тисяч мешканців. Проте Закарпаття має особливості, які необхідно врахувати при виборі моделі районування, зокрема, край гірський, багатонаціональний, крім того, досі не затверджений перспективний план розвитку громад. Як будемо мати приблизні окреси тих об'єднаних громад, то дійсно можна буде зробити планування. Ті, що намалювали варіант там 3, варіант 4, по якихось відповідних межах, дійсно вони будуть коригуватися. Немає заперечень по центрах. Що род Мукачево Хус. Перед тим, як їх формувати, треба чітко знати повноваження тих районів. Тобто прийняти закон про представників, які у них повноваження. Якщо це будуть так, як вони бачать тільки контролера, то чим їх менше, тим буде краще і нашим ОТГ, і жителям Закарпаття в цілому. До 1 грудня, враховуючи особливості Закарпаття, сформулюють єдину пропозицію, яку подадуть на розгляд міністерства для подальшого затвердження, адже це прерогатива держави. Детальніше про дискусію навколо кількості районів, їх центрів та меж дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Децентралізаційні процеси на Закарпатті тривають. Роботу над створенням ОТГ із центром у селищі Жденієво розпочали на Воловеччині. Які населені пункти можуть увійти у майбутню громаду та що кажуть з приводу об'єднання місцеві жителі, дізнаєтесь за мить. Хоча процес об'єднання територіальних громад на Закарпатті проходить досить мляво, але все-таки він триває, хоча і відстає від урядового графіка, і в нашій області невдовзі можуть з'явитися нові ОТГ. Так днями в Жденієві відбулись слухання з питань децентралізації. У нас у Жденієві вже відбулися слухання, в актовому залі школи проводилися збори селян, значить, є запротокольовано і так далі, значить, наші всі одностайно селяни, жителі села підтримали думку, яку ініціював голова селищної ради Василь Іванович Гадованець, про об'єднання з навколишніми селами. Сюди входять села Щербовець, Пашковець, Буковець, Перехресник, Черне, Ростока, Підполозя, Ялове з центром у Жденієві. Згідно норм, додає Іван Далекориця, може бути самостійна територіальна громада. Що зараз, якщо треба робити собі там субсидії, люди роблять, пенсії виробляють, ну різні такі всякі соціальні питання будуться рішати на місці, не треба буде їхати за 25 кілометрів Волове, це Жденієво. А якщо взяти з Ростоки, це ще плюс 20 кілометрів, то значить 45 кілометрів, а буде рішатися тут на місці. І хоча цей процес жителі Воловецького району жваво підтримують, та існують певні перешкоди, серед них нестача фінансових ресурсів, брак кваліфікованих кадрів, міграція мешканців, низька активність жителів у вирішенні питань функціонування громади. Як надалі буде розвиватися ситуація в Воловецькому районі, це справа вже недалекого майбутнього, тож невдовзі можна буде дізнатись нові подробиці. На Закарпатті ще одна парафія перейшла до автокефальної православної церкви України. Як зазначають в ПЦУ, на загальних зборах релігійної громади Свято-Вознесенської парафії села Присліп Міжгірського району вірники вирішили вийти зі складу Хуцької єпархії Української православної церкви Муськовського патріархату та доєднатися до складу Мукачівсько-Карпатської єпархії ПЦУ. Так, 29 серпня голова Закарпатської ОДА офіційно зареєстрував у новій редакції статут релігійної організації «Релігійна громада Української православної церкви Свято-Вознесенської парафії села Присліп Міжгірського району Закарпатської області. Цими днями Мукачівський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою відзначив 20-річний ювілей з дня свого заснування. Більше про подію у наступному сюжеті. Завжди високо нести почесне звання ліцеїста, продовжувати та примножити славні традиції українського війська. Ніде і ніколи не заньбити честь нашого рідного Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Красного Поля Закарпатської обласної ради. Клянемось! Клянемось!
Святково вбрані, струнко вишукувані, завжди готові. Курсанти Мукачівського військового ліцею зібралися, щоб відзначити 20-річчя створення рідного навчального закладу. Подія розпочалася зі складання клятви студентами-першокурсниками, а вже невдовзі вони одягли свої перші погони. Хотів привітати перший курс з вступленням на військову, так скажемо, це військову службу. Я дуже радий за них, тому що вони зробили великий крок до своєї мети, вони зробили реально мужський поступок. Бажаємо щастя, здоров'я всім ліцеїстам, щоб вони з гідністю пройшли цих 2 роки і стали захисниками нашої вітчизни. З вітаннями та різними побажаннями виступили гості свята, керівництво ліцею та випускники різних років навчання. Я хотів би привітати молодих ліцеїстів, яким сьогодні було вручено погони. Національна поліція в Закарпатській області буде рада бачити кращих ліцеїстів у своїх рядах. Отримали свої відзнаки, грамоти, подяки і подарунки викладачі і працівники ліцею, а також самі ліцеїсти. Багато студентів вважають цей заклад чудовим стартом на шляху втілення своїх мрій, прекрасною перспективою. Для декого це ще й можливість продовжити справу своїх батьків. В мене також військові батьки, які воювали на сході України. Мама лейтенант, папа полковник. Дуже ними пишаюсь. Також хочу стати військовим прикордонником, захищати кордони нашої держави. Я дуже радий, що я поступив сюди. У мене дуже багато цілей, я повинен їх виконати. І це мені дуже допоміг в цьому, тому що я дуже багато чого дізнався. І на самом-то ділі, я вважаю, що кожен пацан має пройти такий заклад. Я хочу поступити в службу безпеки України і стати офіцером. За роки свого існування, кажуть викладачі ліцею, чимало вершин було підкорено, багато цілей досягнуто. Є чим пишатись, але зупинятись ще зарано. Багато випускників ліцею зараз проходять службу в силових структурах, проходили службу в зоні АТО, в зоні операції об'єднаних сил. Розвивається навчально-матеріальна база. З кожним роком покращується побут ліцеїстів. Якщо мені старожили розказують, що раніше ютились, казарми були, знаходились в цьому зданні і в навчальному корпусі, то зараз у нас є казарма, будується спортивний зал. Надіємося, що до кінця року він все-таки, ми його здамо. Ну, досягнень дуже багато. Деякі викладачі зізнаються, що хоча тут навчаються самі хлопці, але від звичайних старшокласників їх відрізняє висока дисципліна та організованість. Викладати тут, розповідають вони, навіть цікавіше, приємніше і простіше. Порівнюючи навчання, викладання у класі з змішаними дівчата і хлопці, і дисципліна набагато краще там, де одні хлопці. Вони дисципліновані, вони добре володіють матеріалом, готуються заздалегідь. І, звичайно, до кожного уроку в них є самопідготовка, готуються ретельно. І хоча ліцей є закладом з посиленою військово-фізичною підготовкою, але навчання спрямовують так, щоб студенти могли всебічно розвиватися, бути ерудованими та освіченими, справжньою військовою елітою. Адже саме таким, вважають керівники і викладачі ліцею, має бути справжній захисник нашої держави. Цими вихідними Тячів відзначив свій 690-й день народження. З нагоди святкування Дня міста було організовано ряд цікавих заходів, в тому числі і спортивних. І вже традиційно пройшли змагання шашкістів у турнірі категорії 64. Ярина Марків знає більше. В рамках святкування Дня міста в Тячеві відбувся турнір із шашок. Після безкомпромісної боротьби кращі з кращих були нагороджені приємними подарунками. Вже традиційним таким турніром є це змагання з шашок 64 серед чоловіків і серед жінок. І також він якби приурочений до відкритої першості Тячівської міської об'єднаної територіальної громади. Взагалі такий вид спорту, як шашки у Тячеві, розвивається добре. Сьогодні ж змагалися найсильніші шашкісти області.
В змаганнях прийняло участь більше, ніж 30 учасників. Є представники з 6 районів нашої області. Це Рахівський, Тячівський, Міжгірський, Хуський, Єршавський, Виноградівський райони. Наші шашкісти із Тячівщини приймаємо участь у обласних змаганнях і у всеукраїнських. На сьогодні зібралися одні з самих сильних сюди, на День Тячева. Значить, наш мер попросив, щоб склад шашкістів був сильний, і зійшлися із 6 районів самі сильні, які в нас є в області. Гра складалася з 7 турів, пройшовши які було обрано кращого – переможця і 2 призерів. Пан Микола, що зайняв перше місце, каже, що гра видалась важкою. Між першим і другим містом безкомпромісний поєдинок був досить важкий. Шашкісти кажуть, що ці грі починають вчитися з дитинства, а запорукою успіху є постійне навчання і вдосконалення своїх навичок. За що я люблю шашки? Шашка – то як життя в мініатюрі. Усьо там є. І хороші речі, і нехороші речі. І саме головне, що щоб добиватися результатів у шашках, потрібно змінювати себе. І змінювати, набувати певні хороші риси, які абсолютно пригодяться у житті, у любій діяльності. Після гри переможців і переможених нагородили грамотами, медалями, цінними подарунками і сувенірами. Такими були головні новини 17 вересня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. День рятівника. Акція для дітей. Впав чи ні інцидент з зовнішніми вбираннями. Стежте за нами у соціальних мережах та шукайте офіційний сайт, де завжди більше новин. Я ж з вами прощаюся. Побачимось на М-студіо.